Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк, в нашій студії. Андрій Іванович Садовий, міський голова Львова. Вітаю, пане Андрію. Дай Боже здоров'я, доброго дня всім. Мушу сказати, лідер партії «Самопоміч», так що ми з вами зустрічалися багато років тому, напевно. Але тим не менше, два з половиною роки тому назад. Пане Андрію, але тим не менше, вже багато води збігло і багато чогось нового появилося в нашій країні. У вас сьогодні є така цікава місія. Ви приїхали поспілкуватися з бізнесом, з людьми відомими, були з міськими головами зустрічі. Тобто, яку ціль переслідуєте в цій зустрічі? Що потрібно донести і що бажаєте донести нашим галичанам? От ми маємо дуже багато міст в Україні, але ніхто не є корисним для тих міст, з Києва, наприклад, нема жодної координації. Тому призволяще нас так. От кожне місто живе своїм життям. Мільйон проблем, дуже часто ці проблеми є однакові, але немає кооперації між містами. Я маю 12 років досвіду. От я бачу, поїхали в Чернівці, в Тернопіль, в Житомир, в Рівно. Ми збираємо дуже великі аудиторії. Я з собою беру заступників, головного архітектора. І ми розказуємо про розвиток, ми розказуємо про найкращі практики, які є в світі. І це дає такий драйв, дає динаміку. Тому що, якщо ти хочеш мати успіх, ти маєш мати ціль, має бути якісна стратегія. І потім крок за кроком це реалізовувати. І сьогодні ми приїхали в Франківськ, мав зустріч з мером Франківська. Сьогодні разом ми на Urban Talk і, власне, говоримо з активістами, з громадськістю. Тому що от мені приємно, що міський голова хоче переймати досвід по архітектурі, по нових архітектурних конкурсах, тому що Львів, Франківськ, ми є поруч. Знаєте, ми ніколи не будемо один одним, але має бути синергія, має бути якісна співпраця. Тому приїхав з такою місією щось донести добре і також почерпнути нову інформацію, просто поговорити з людьми, давно тут не був. Пане Андрію, дякую. Але тим не менше, десь є такі міста, у вас є така організація, де з'їжджаються всі міські голови міст, і вона не є, напевно, ефективною. Тобто такі методи спілкування, напевно, На превеликий жаль, асоціація стала дуже заполітизованою. Угу. І хоча її очолює сьогодні мер Києва, маю з ним давні відносини, але вона ці функції не виконує в такому об'ємі, тому важливо мати контакти один з одним. А сьогодні дуже багато є мерів молодих, які не мають досвіду. А хто їм це розкаже? Розумієте? І користуючись своїм досвідом, я стараюся бути корисним. Пане Андрію, зараз ми десь в такому часі, коли нас очікують різні вибори, тут політичні, так би мовити, такі розмови, дискусії. Безперечно, що дуже багато буде популізму. Чи могли би ми сьогодні з вами побудувати нашу програму таким чином? Що потрібно, судячи навіть з того досвіду вашого і з тих поїздок, що потрібно крок за кроком зробити в нашій країні, щоб люди зрозуміли, що саме ці люди, саме такі голови міст, вони можуть претендувати на якісь такі політичні лідерства, якщо можна покроково, освіта, медицина, тому що ви стикаєтесь кожного дня. Ми не дарма сказали, що десь на призволяще міста зараз кинуті. Ну дивіться, для мене галузі номер один є освіта. І максимальну кількість коштів ми спрямовуємо в освіту. І я би хотів, щоб це було у всіх містах нашої держави. Тому що вчитель має мати найвищу зарплату, яка тільки може бути. І мають бути черги бажаючих поступати в університет і бути вчителем. Якщо цього немає, країна не має майбутнього. Друге, ми є воююча країна. І сьогодні кожен хлопець, який пройшов зону бойових дій, має мати максимальний захист і підтримку. Що ми зробили в себе у Львові? Кожен, хто вертається з війни, отримує 100 тисяч гривень матеріальної допомоги від міста. Тобто це не якісь земельні ділянки, не квартири. Друзі мої, знаєте, земельні ділянки, одна в кінці міста, друга десь там, різні тобто, ціни. Рівноцінно неможливо поділити. 100 тисяч гривень кожному, хто прийшов з війни. Угу. Якщо сім'я втратила годувальника, квартира, важке поранення, квартира. Якщо хлопець не має ні тата, ні мами, пройшов війну, квартира. Тобто це є наш крок. Плюс працевлаштування, плюс психологічні допомоги. Тобто ми повинні кожного хлопця, який пройшов війну, мати під захистом. Тому що тоді інші будуть мати повагу і будуть готовні йти захищати державу. Тобто освіта, захист, ну і, звичайно, створення нових робочих місць. От ми у Львові маємо сьогодні 30 тисяч людей, які працюють в галузі IT. Щоб ви розуміли,
Середня зарплата в ІТ – це порядка 2 тисяч доларів. І ми 3 тижні назад заклали капсулу будівництва нового ІТ-парку, де буде створено 14 тисяч нових робочих місць. Це моя відповідь. Якщо з інших міст люди втікають, то до Львова приїжджають. Тому що є робота, є нормальна ситуація з машинобудуванням, легка промисловість, харчова промисловість, книгодрукування, той ж самий туризм. Ми минулому році прийняли 2,5 мільйони гостей, а це є тисячі-тисячі нових робочих місць. Тобто освіта, наука, захист наших хлопців, які прийшли у війну, і створення нових робочих місць. Щоб це все працювало, треба суттєво понизити рівень корупції. Тому що, на превеликий жаль, якщо ви почитаєте декларації, то в нас хто найбагатшими є в Україні? То не малий середній бізнес, а є люди, якщо в родині хтось працює прокурором, суддею або великим начальником. Вони чомусь від народження є геніальні і зразу заробляють мільйони. Ну, насправді, ми ж розуміємо, яким чином вони ці всі кошти заробляють. Дивлячись на те, що ми вже маємо антикорупційний механізм, ми маємо люстрації і так далі. Я колись мав розмову з людьми, які аналізували рівень корупції в Норвегії. А вона там є сама-сама нижча в Європі. І я спитав, ну а чому у вас в Норвегії нема корупції? А знаєте, яка була відповідь? А тому що нема традиції. Вже там її нема на побутовому рівні, в нас вона є всюди. Тому це треба себе видавлювати. Кожен себе це має видавлювати. Пане Андрію, ви сказали, що будете будувати такий парк так, для айтішників. Безперечно, що це чудова ідея, що вони поверталися сюди, але для них є якісь, напевно, проведені умови. Тобто це або, можливо, якесь оподаткування понижене. Тобто якийсь механізм, який дозволить їх легалізувати тут і повернутися сюди. Дивіться, як це можна вони зробити? Вони зі Львова не виїжджають, навпаки, приїжджають з інших міст. І це є великий плюс. Податки айтішники не такі великі і платять насправді. Але вони ті кошти, які заробляють, вони їх вкладають в місто. Купляють квартири, купляють якісь речі. І воно запускає загальну економіку. Тут інша філософія. Однозначно. Плюс ми даємо айтішникам земельні ділянки під будівництво житла кооперативним методом. Тобто в багатьох містах допомагають бідних, а ми допомагаємо також і тим, хто робить місто багатим. Тому що в кінцевому випадку вони генерують гроші і вони вертаються податками до місцевого бюджету. Знаєте, з одної сторони, треба допомогти тому, хто є бідний і хто немічний. З іншої сторони, треба робити все можливе, щоб люди вкладали кошти, створювали нові робочі місця. Тому що без роботи нічого не буде. Пане Андрію, от зачепили дуже цікаву таку тему. В нас дуже погане відношення до успішних людей, до бізнесу. Як це можна переламати? Яким чином ви намагаєтеся це переламати, щоб люди зрозуміли, що якщо будуть багаті, але і успішні, але справедливо успішні, то тоді тим бідним буде легше допомогти, тому що ну, не всі міста такі, як Львів. Ну, почекайте, якщо він щось вкрав, так якщо він місто вкрав приміщення і став багатим, ну хто його буде любити? Хто його не буде любити? Якщо він є програміст, своїми мозгами пише програму, заробляє на тому гроші, то до нього є повага і пошана. Треба теж, знаєте, розрізняти різних людей, які себе називають багатими. Успішними. Я підтримую тих, хто заробляють гроші своїми руками і своєю головою. А той, хто краде, його не поважаю. Пане Андрію, у мене тоді наступне питання. Щодо освіти, зрозуміло. Ми знаємо, що зараз в медицині проходить дуже багато різних реформ. Як ви ставитеся до цього? І чи вистачає коштів, чи вистачить коштів місту Львову і, можливо, таким подібним містам, як і Львів, в сенсі цієї реформи? Чи дасть вона якийсь позитив, чи не дасть? Ну, дивіться, реформа насправді ще не почалася в повному об'ємі. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо виведення на чисту воду відносин між лікарем, первинна ланка, і пацієнтом. Банальне підписання угод. І за кожну таку угоду лікар від держави буде отримувати кошти. І ми побачимо, до одного лікаря там записується 10 тисяч людей, а до іншого – ніхто. І тоді буде… 2 тисячі, бо згідно закону… Ну, 2 тисячі має на увазі, так? Але чому ми сьогодні маємо платити гроші всім однаково? Якщо лікар має повагу, до нього йдуть черги, він буде більше отримувати, буде мати високу зарплату. А той, який не має поваги,
то може йому не вартує бути і лікарем? Та, напевно, не тільки повага, і знання. От я вам скажу, я сьогодні у Франківську заїжджав в медичний центр Святого Луки, який греко-католицька церква підтримує, ну, прекрасні умови. Я вам скажу, там ціни набагато нижчі, ніж в приватних діагностичних центрах. Люди їдуть туди, і там є повага і пошана. Тобто держава повинна захищати тих, хто є неспроможний сам на себе заробити, а багаті мають платити. Це свого роду, як в Сполучених Штатах Кук-каунті, є приватні, є державні, а є соціальні. Звичайно, звичайно. То все дуже просто, не треба нічого видумувати. Треба просто людям говорити правду. Тому що, знаєте, в нас записано в Конституції, що медицина є безплатна. Так, для депутатів Верховної Ради, для членів уряду, для президента вона є безплатна. Феофанія, все прекрасно. А для простих людей, а для кого вона є безплатною? Давайте не будемо себе дурити. Тому має бути чітка градація. Незахищені держава підтримує, повністю покриває. Якщо ти є забезпечена людина, маєш кошти, ну будь ласкавий, плати за себе. А щодо страхової медицини, які ваші думки? Дуже позитивні. Я взагалі вважаю, що оці перші кроки, які зроблені, якщо вони будуть далі підтримані, то може бути успіх. Тому що навіть оці виведення з тіні відносин, лікар-пацієнт, воно вже показує добрий приклад. Страхова медицина є у всіх країнах світу. І там чіткі взаємовідносини. Ти захворів, страхова компанія тобі все повністю покриває. І тобі це не б'є по кишені, хоча ти кожне місце маєш там певні відрахування. Тут ще питання, якою кінцевою дорогою піде сьогодні держава з точки зору медицини. Тому що цей крок, який ми зробили, він є первинний. Це перша ланка. Якщо воно добре запрацює, то вже будуть наступні кроки. Пане Андрій, з точки політичної, ми зараз, знову ж таки, повторюємося напередодні багатьох змін. Вибори президента, вибори до Верховної Ради. Політична партія «Самопоміч» має теж свої плани. І доволі такі амбітні плани. Що ви робите, що робить команда, якою є команда для того, щоб бути присутнім і в Верховній Раді, і, можливо, у вас будуть свої амбітні плани? Ну, дивіться, є Верховна Рада, є «Самопоміч». Які хто має претензії до «Самопомочі» в Верховній Раді? Всі закони, які вигідні для держави, «Самопоміч» підтримує. Навіть то, що вона сьогодні в опозиції, вона найбільше голосує за реформаторські закони уряду. Чесні, не продалися, не пішли в блуд. Я гордий за них. Я переконаний, що сьогодні «Самопоміч» перейшла той Рубікон. Якщо завтра, дай Бог, ми будемо мати більшість і будемо в уряді, то ми будемо мати прекрасних міністрів, якісних, успішних, які будуть чесно проводити свою роботу. Саме головне, що «Самопоміч» – це незалежна партія. То за нами немає вушок якихось олігархів чи феодалів. Да, нам важко, можливо, нема таких можливостей бути присутніми на медіа, як в інших партіях. Але ми є чесні перед виборцями, які за нас голосували. Якщо говорити про наступні вибори, ми чітко прийняли рішення. «Самопоміч» буде брати участь в президентських виборах і парламентських. Будемо йти і перемагати. Моя задача як лідера – вести команду до перемоги. Зараз дуже така є популярна річ, як праймеріс. Чи буде «Самопоміч» використовувати цей механізм відбору в президенти? Чи вже чітко визначилися і знають, хто буде йти на цю посаду? Всі будемо використовувати самі новітні технології. Можливості, так? Які тільки. Ну, а чому ні? Насправді люди мають обирати найкращих, наймудріших, найталановитіших. Але ще люди мають бажання мати, тому що що таке сьогодні, наприклад, позиція президента? Це електричний стілець. Я вам скажу, не дуже багато бажаючих туди піти, щасних людей. Авантюристи, аферисти, десятки. А мати розуміння відповідальності, яка на твоїх плечах, коли ти стаєш президентом, ну це є особлива відповідальність. А як зробити так, щоб дійсно це не був електричний стілець? От які все а такі? Він сьогодні буде, тому що ми знаходимося у стадії війни. І сьогодні ми обираємо не просто президента, обираємо людину, яка має бути чесною, моральною, відповідальною. Знаєте, я пригадую, як декілька місяців до смерті мав розмову з Богданом Гаврилишиним. Це наш відомий українець, який дуже багато зробив для України в світі. Йому в 90-х роках запропонували балотуватися в президенти України. Угу. Він забоявся, відмовився. Потім він жалів. Я думаю, що щоб він дав згоду, ми мали би зовсім іншу країну. Він для мене був таким, знаєте, натхненником, тому що я мав з ним багато різних зустрічей.
І треба мати сміливість, не боятися йти вперед. Будеш робити добрі справи, тебе світ підтримує, Бог тебе підтримує. Пане Андрію, якщо ж повернутися до команди, тому що, відверто кажучи, всі говорять про те, що команда має бути. Будь-який лідер, який йде вперед, він за собою, як поводир, тягне велику команду. Чи є така команда? Бо знаю, що у вас є чітке правило. Всі, хто були міністрами, депутатами до 2014 року, вони не будуть приймати участь, тобто вони в лавах самопомочі не будуть. Тобто, чи є такі люди? Чи вже ви маєте навколо себе таку родину, яка може горою стояти? Тому що, знову ж таки, ви правильно говорите, якщо ми обираємо людей до влади, ми повинні знати, хто це є. От я свого часу пропонував президенту, коли стояло питання генерального прокурора, щоб він запропонував Оксану Сироїд, віце-спікер парламенту. Тверда, переконлива. Я просто на 100% впевнений, що ми мали би зовсім іншу ситуацію сьогодні і навіть з боротьбою з корупцією. Вона би ніколи на такі спокуси не пішла, на які пішов сьогоднішній генеральний прокурор. Якщо говорити про аграрну сферу, Іван, який в нас є заступник голови комітету аграрного, насправді прекрасний, і з нього був би дуже хороший міністр. Тобто кожен з депутатів, які сьогодні є, Левко Підлісецький, наприклад, прекрасний в питаннях енергетики. Тобто кожен є експертом. Тому треба буде дивитися, а де краще людині бути? Чи міністром, чи, наприклад, працювати далі депутатом. Але ми вже сьогодні маємо лавку запасних, і це ті люди, які пройшли вже оцей, знаєте, вишкіл боротьбою за останні 3 роки. І, знаєте, це люди, на яких можна вже опертися. Тобто це не є з нуля, як в нас було в 2014 році, коли ми тоді просто шукали активних людей, і ми тоді дійсно нікого не брали, хто був міністром чи депутатом до 2014 року. Чому? Тому що вони своєю діяльністю або бездіяльністю довели країну до біди, до катастрофи. І тим ворог скористався. Тому ми далі в кооперації з нормальними, адекватними людьми, але йти до влади, це треба мати ще фах, вміння, таланти. Це не є просто хороший хлопець, там піде, знає, посиди трошки, відпочинь. Це треба пахати. У нас воно так і є. Я маю досвід керування великим мільйонним містом. Я маю досвід керування політичною партією. І я гордий, що ми вибудовуємо партію в надзвичайно складних умовах. Але люди, які в нас є, ми з них відповідаємо. Хоча бувають і проблеми. Знаєте, чим є подібність між партіями і громадськими туалетами? Їх треба чистити час до часу. Тому що багато людей в політику йдуть, на превеликий жаль, щоб заробити кошти. А в політику треба йти, щоб служити. Має бути служіння. До таких я маю повагу і пошану. Пане Андрію, місто Львів, воно є своєрідним таким, такою брамою до Європи. Так? Ви зустрічаєтеся з великою кількістю людей, різних дипломатів. Угу. Ми мали, були очевидцями нещодавно все-таки зустрічі Трампа і Путіна. Що можна з цього приводу сказати і чи варто великі надії ставити на якусь допомогу ззовні? Що варто зробити? Тому що ми маємо шалено велику ще й зневіру внутрішню. От ваша точка зору з цього. Ми маємо якісь фантазії, що хтось в світі має нам помогти і зробити нашу роботу. Треба це в сторону відкинути. Треба розраховувати тільки на власні сили. Путін, дай Бог, збалансує себе Трампом, щоб в нього не було амбіцій далі робити біду для України. Я не думаю, що Трамп там заставить його видивитися з України, хоча ми всі цього очікуємо. Україна зможе перемогти в тій війні, якщо рівень зарплат, рівень пенсій в Україні буде в 2 рази вище, ніж в Росії, ми дуже легко повернемо Донецьк і Луганськ. Якщо рівень пенсій, зарплат в Україні буде в 4 рази вище, ніж в Росії, ми повернемо Крим. Такі правила життя сьогодні. Знаєте, з бідними ніхто не рахується, бідних зневажають. Навіть то, що ми сьогодні захищаємо цінності здорового глузду Європи на Сході, багато хто не сильно це цінує. Тому що Росія корумпує дуже багато країн в Європейському Союзі, даючи їм газ по дуже лояльних цінах. Навіть той ж самий Nord Stream, який зараз хочуть будувати, це новий
газопровід з Росії в Німеччину через Балтійське море, його не можна допустити. Тут Америка є нашим союзником. Ми про це говорили, коли були в Вашингтоні, ми про це говорили, коли були в Брюсселі. Розуміння є, але розумієте, вони всі чекають, друзі мої, але ми не будемо вашу роботу робити. Тобто, насправді, наші західні партнери хочуть мати в Україні надійних партнерів, які будуть вміти тримати слово. А відповідно, сильних партнерів. Так. Звичайно, от мені приємно, вони говорять, до самопомочі все окей, ми вас шануємо і підтримуємо. Ставайте владою, будемо з вами мати нормальні партнерські відносини. Тому треба бути владою. Але дивлячись тих позицій, які є, там сформування ЦВК, ну багато є речей, які не дають можливості і самопомочі стати владою. Ви знаєте, якщо до парламенту підійде 300-400 тисяч людей, то я думаю, закон про вибори буде в другому читанні, де мають бути відкриті списки, пропорційна система буде проголосована моментально. Ну нема іншого інструменту, тому що олігархату вигідно така, знаєте, така закручена ситуація, щоб далі були округи, на тих округах далі скупляли голоси, ну, а потім люди стають бідними, тому що насправді від нас забирають наше майбутнє. Тому більше твердості, більше впевненості і вперед. Я дуже великий оптиміст. Я вірю в Україну. Пане Андрію, для мігрантів Україна зараз не є такою цікавою, але ми маємо шалений відтік людей, молодих людей, особливо тих, які наповнюють бюджет. Бо як тільки в нас збільшиться заробітня платня, то ми будемо мати засилля, напевно, з інших держав, тому що дійсно країна ще не є цікавою для тих людей. Що потрібно, що можете порекомендувати людям, нашим глядачам, тому що в нас ще існує інша ситуація. В нас, що би не відбувалося, хто що би не хотів робити, якийсь інвестор, то робіть, але не на нашому селі. У нас є багато випадків навіть по Івано-Франківщині, що хочуть інвестори вкласти гроші, але, на превеликий жаль, маємо зразу ж такий шалений супротив. Що можете порекомендувати тим молодим мерам, які хочуть щось зробити, але не мають такої можливості? Ну, по-перше, я готовий передавати свій власний досвід. Запрошую на каву, приїжджайте, буду спілкуватися. Кожного інвестора ми шануємо, поважаємо. Якщо мова йде про інтелектуальний продукт, він приходить до Львова. Якщо мова йде про якісь збирання, щось крутити гайки, йде в область, дуже багато різних можливостей є. Насправді, ми не можемо гарантувати, що всі міста, всі села будуть успішними. Будуть успішні ті, де є мудрий керівник, мудра громада, які будуть думати про завтрашній день, про перспективу. От ви бачите, рік назад анонсували об'єднання громад і говорили, що потечуть молочні ріки, які сильні береги. А цього немає. А чому? Тому що об'єднання робили під наступні округи до Верховної Ради, об'єднували бідних і сказали їм, от ви сьогодні бідні, ви об'єднаєтеся, будете багатими. Так не буває. Об'єднуватися треба навколо великих міст, великих, знаєте, агломерацій, як це є в цивілізованому світі. В нас хотіли зробити якесь українське ноу-хау, чудо, воно не буде працювати. Щодо таких чітких кроків, пане Андрію, бо це дуже важливо, як на мене, ну от ми маємо економіку, так? Що пропонуєте ви своєю командою щодо оподаткування? Яке воно могло би бути у нашій державі в майбутньому? Тому що ж є багато прикладів, які можна просто запозичити, а ми чомусь намагаємося завжди видумати свій велосипед або десь на якісь граблі стати. Ну дивіться, от ті ж самі айтішники, вони сьогодні мають дуже лояльне оподаткування. Я би їх не рухав. Тому що вони затягують в Україну кошти, сотні так. Мільярдів і мільярди. Сьогодні треба не думати, як всіх обкласти податками. Сьогодні треба, щоб була чесна ситуація. Сьогодні більше 50% економіки України знаходиться в тіні. Чому? А керівництво держави платить податки? Чому? А хтось обіцяв там продати свої заводи? Продав? А оці всі багаті люди, чому вони багаті? А тому що вони податки не платять. А хто має платити? Тракторист має платити, двірник має платити, вчитель має платити. Розумієте, нас от з тими субсидіями наробили взагалі незрозумілу річ. Нас люди, які працюють в бізнесі, говорять своєму керівнику, а ти мені офіційну зарплату пиши меншу, а іншу дай мені в конверті, тому що я хочу отримувати субсидію. А що вчитель має робити? Тобто вчитель не має отримати субсидію, так? А людина, яка працює в бізнесі, вона на це розраховує. І це все держава в певній мірі покриває. Тобто має бути правда, мають бути чесні відносини. Так, ми не є багата країна. Але якщо керівники держави будуть з собою показувати приклад, тоді з'явиться довіра. Якщо люди будуть
чесно платити податки, тому що будуть розуміти, що ті кошти не покрадуть, а вони підуть на дороги, на освіту, тоді кардинально поміняється ситуація. Розумієте, в нас чомусь всі вірять в чудо, що от завтра ми оберемо когось, і він все поміняє сам. Ну, друзі, якщо ми з вами самі не будемо мінятися, і що ми не будемо прикладом для своїх дітей, і що ми не будемо допомагати своїм батькам, хто це зробить замість нас? Розумієте? Ну, таке є банальне життя. Є успішні країни, є неуспішні країни. Я завжди все роблю своїм прикладом. От чому, наприклад, Львів має успіх? Чому ми маємо там тисячі робочих місць? Тому що є довіра. Є довіра, можна працювати. Нещодавно у нас був такий емоційний всплеск в Україні щодо так званих євроблях. От ваша позиція щодо цього питання, тому що воно торкається практично кожної, ну не кожної, але багатьох людей, які десь намагалися привезти собі цей автомобіль з-за кордону, і ваша позиція, і, зокрема, політичної сили? Ну, ми зареєстрували законопроект, і він є на сайті Верховної Ради, тобто ми пропонуємо говорити не просто про євробляхи, ми пропонуємо говорити про ситуацію в Україні, коли б дійсно зменшити цей податковий тиск. І сьогодні вигідно для держави, щоб машини були нові. Тому що це, по-перше, зменшення викидів. От я пройшовся по Франківську, слухайте, ну дуже важко дихати. Тобто загазованість є дуже велика. Якщо б були машини з сучасними двигунами, було б зовсім по-іншому. Чому в Америці, наприклад, машини коштують процентів на 30-40 дешевше, чи вони коштують в Україні? Ну це неправильно є. Тобто ми ж не маємо свого виробництва машин. Якщо ми не маємо свого виробництва, то слухайте, дайте людям можливість нормально завести машину і не обкладайте їх податями. Ну це є нечесно. Тому насправді закон це чітко передбачає. Я не хочу зараз його повторювати, тому що той, що запропонувала Южаніна, він, чесно кажучи, ну ми наші правки туди внесемо. Я думаю, в кінцевому випадку вийде нормальний закон. Добре, сьогодні ви маєте ще доволі багато зустрічей будете мати. На що розраховуєте? На яку співпрацю, на які, можливо, порозуміння з бізнесом, з тими людьми, які прийдуть на вашу зустріч? Ну, по-перше, домовилися з мером, що він приїде до нас з групою своїх фахівців і буде переймати ті активні практики, які в нас є, історичне середовище, туризм, створення нових робочих місць, ми є відкриті максимально. Розмова з бізнесом, я просто хочу краще зрозуміти, яка ситуація зараз в Франківську, чим я можу бути корисний на загальнодержавному рівні, яка допомога потрібна. Тому що ну, з газет, з телебачення ти цього не пізнаєш. Ну і в людей дуже багато питань до Садового, знаєте. Я давно не був у Франківську. Я десь був 2,5 роки тому назад. Тому мені цікаво поспілкуватися. Місто прекрасне, хороше, дуже миле, воно мені подобається. У мене жінка з Франківщини. Пане Андрію, тоді, можливо, на завершення нашої розмови я би хотів почути від вас, можливо, якийсь меседж основний для наших прикарпатських глядачів, для тих, хто буде дивитися нашу програму, і якийсь дороговказ від Андрія Івановича Садового. Ну, по-перше, надіятись на власні сили, не вірити брехунам, які обіцяють кисільні ріки та молочні береги, цього не буде, мати час на своїх дітей, помагати своїм батькам, просто бути людьми і вірити, вірити в Бога, вірити в власні сили, інвестувати в себе, читати, вчитися, дбати за своє здоров'я, тому що це є найцінніше, що в нас є. Просто бути людьми, бути оптимістами. Знаєте, якщо ти маєш позитивні думки, то навколо тебе люди позитивні збираються. Вперед! Йти вперед і робити нашу країну кращою, наші села, наші міста. То, що я роблю, інших закликаю. Андрій Іванович Садовий, міський голова міста Львова, лідер політичної партії «Самопоміч» у нашій програмі сьогодні. Так, швиденько по дорозі зі Львова до Івано-Франківська. Ну, бажаю здійснення всіх мрій. Дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую. Дякую. Успіхів всім.